in detail. I did a thesis on it. Я вам розкажу історію того, як це відбулося в Канаді, як встановилася система акушерська. Я писала по цьому свою дипломну роботу. And part of the reasoning for me to give you a really good detailed history is because I hope somebody is going to be writing the history of Ukrainian childbirth. І частина причини, чому я хочу вам дати цю історію канадської системи в деталях, тому що сподіваюся, що так само тут, можливо, хтось з вас буде писати історію українського акушерства. Is there one already? Чи є тут хтось такий? We'll find someone. А ми розкажемо. Ми розкажемо. Okay, so probably in this room you would pool your resources and you would have a good history. Я так думаю, що в цій кімнаті, якщо б ви разом попрацювали над цією темою, ви б вже мали хорошу історію акушерства. And interview Victoria's mother and people of her age. І проінтерв'ювали мою маму і жінок її віку. Yeah. Okay, so the reason this is called, it's called How Modern Childbirth in North America Developed Out of Social Movements of Our Time. Назва цього блоку як сучасне дітонародження в Північній Америці розвинулося з теорії соціального руху сучасності. Is because midwifery in Canada and United States developed in a very different way from Europe. Тому що акушерство і в Канаді, і в Америці розвивалося в абсолютно інший спосіб, ніж в Європі. It developed out of people who were radical thinkers and people wanting also to take back normal birth. Воно розвивалося від людей з радикальним світобаченням і від людей, які намагалися забрати та змінити нормальне народження, нормальні пологи. In a place where the only indigenous midwifery, the only midwifery that grew out of North America really was from indigenous people. Це країни, це території, в яких реальне акушерство, яке звідти виникло, то це було акушерство жінок корінних народів. The rest of us were settlers from Europe. Всі інші з нас це були переселенці з Європи. Okay, so I'm going to go ahead. This is what we're going to cover. Хотіла би так само наголосити, що в цьому перекладі, коли я говорю акушерство, Беті говорить слово midwifery. В українській мові немає відповідника і різниці між obstetrics, що є акушерство, і midwifery, що є акушерство, тобто те, про що говорить Беті. Midwifery від midwife акушерка і obstetrics від obstetrician акушер-гінеколог. Щоб ви розуміли, що ось ця різниця в перекладі, типу, вона не відображається. So you're going to use those two words? No, I'm going to use just one because in Ukrainian we don't have two. We don't have different words for midwifery and obstetrics. So crazy. Мені кажеться, дуже дивно і прям. Віка, а може казати ліцензована акушерка? Ні, але коли кажу, можу казати midwifery акушерство, якщо це буде мати сенс. Так. Мабуть, можливо, давайте я буду дивитися по контексту. Якщо буде, то я буду. Alana is working on that, right? After this 4 days, you're going to have the right word you want to use for. Беті каже, що через 4 дні у нас буде, ми знайдемо те слово, яке ми хочемо використовувати для позначення цього терміну. And you and I will know it. І ми будемо це знати. І ви, і я. Okay, so we're going to talk about the why it's a little different from Europe. You just go through there. Отже, план такий. Акушерство в Європі і акушерство, акушерство в Північній Америці, 50-ті, 70-ті в Америці і Канаді, акушерка, дебати акушерок, чи це є покликання, чи це є кар'єра, соціологічні теорії про те, що таке є професія, що складає професію, теорія соціальних рухів, і шосте, сутність альтернативних рухів народження, альтернативних, так.
Рух за альтернативне народження. Рух за альтернативне народження. Шостий пункт. Okay, so this is part of the European thing, right? This is the European Inquisition. This is Europe. Європа, як могла статися інквізиція? Це Європа, це частина європейської інквізиції. So you all know about the Inquisition and the burning of the witches, of course. Ви, звичайно, знаєте про інквізицію і спалювання відьом. So my question always was, how could that happen? У мене завжди було питання, як таке могло статися? So one of the things that we've realized, and so I've done a lot of research into this as well. Я дуже багато досліджувала це питання. I don't need to go through it too much, but there are some things important to talk about. Не буду дуже багато про це говорити, але є деякі важливі речі. One is that in those days, the ordinary person could not read. Важливо в першу чергу те, що в той час звичайні люди не вміли читати. Most of the witches were women. І більшість відьом були жінками. And it was also developed out of the great fear of the clergy that the women knew something and had some kind of jurisdiction over knowledge that the clergy did not have. І так само багато походило з того, що вважали, що жінки знають щось таке, що їм знаті не дано, і вони не мають до того доступу, що жінки щось таке знають. The women had great power in the villages and the clergy wanted that power. Жінки мали великий вплив, велику силу в селах, і вона хотіла мати ось цей вплив так само. So they had to subjugate the women in some way, and so the best way to do it was to call them something that they were from the devil. І їм треба було якось ось це забрати в жінок, якось собі, і власне найлегшим способом було це назвати, що жінки вони походять від диявола, власне, жінки зі знанням. To the extent that some of the women even believed they were. До тої міри, що навіть деякі жінки повірили, що вони були відьмами. And the other thing you should know is the clergy, the torturers, the people that put the women up on the stake, they all made money from this. І інша річ, яку ви повинні знати, що знають, що ті, хто робили тортури, ті, хто розпинали жінок на палях, садили їх на палі, вони з цього заробляли. So one analysis is that it was actually the beginning of capitalism. В одному аналізі стверджується, що це, власне, є початок капіталізму. Так почався капіталізм. We certainly know it was the beginning of the takeover of childbirth by medical men. Але однозначно те, що це стало початком того, що чоловіки почали переймати від жінок допомогу в пологах. And I don't think it's any coincidence that the way things are changing these days also is coming at the same time that fewer and fewer, more and more women are obstetricians. Я думаю, що це не є випадковість, але як речі змінюються сьогодні, більше і більше жінок стають лікарями, акушерами, гінекологами. For many years, even in the 1950s, they were still men, and 60s. Дуже раніше, навіть в 50-х, 60-х роках, все-таки більшістю лікарів, акушерів, гінекологів це були чоловіки. So I just wanted to do that little review of Europe because that's my perception from the studying. And I don't know what the perception is here. Is there anything that people would like to add to that? Я би хотіла, щоб зробити ось цю коротку вступ про Європу. І це те, яким чином я дослідила Європу зі своєї сторони. Можливо, в залі є ще якісь думки, які ви хотіли би додати? Ще то, що акушерок називали midwife, це мудра жінка. І саме тому, що звертались до акушерок не тільки з приводу пологів, а звертались за життєвим порадом. І вони дійсно мали таку дуже великий вплив на людей, і тільки прибравши цих акушерок, можливо було забрати собі більше влади і більше впливу на громадськість. Коли ми були в Нідерландах, цікаво розказали, що один чоловік вирішив, чому в Нідерландах саме зберіглося акушерство. Тому що вирішили, що важкі жінки не можуть летати на метлах.
Тому зважували акушерок, якщо акушерка була з меншою вагою, її До 50 кг, а якщо більше, то її життя їй дозволяло жити. І всі акушерки почали багато їсти, щоб від цього залежало життя. І таким чином саме в Нідерландах збереглося традиційне акушерство. Ще тоді можна я добавлю, саме з Нідерландів до акушерок зверталися з приводу перервати вагітність, і вони знали, хто від кого, це ж, ну, з ким вони, від кого вони завагітніли, і тому це вони дуже багато знали. Якщо задуматися, жіночі консультації, Так, вона не життя. Ну я б теж хотіла сказати це про Європу, бо Україна це Європа. Що, ну, я не тільки досліджувала Європу, я в етнографії досліджувала Франція, ну, Німеччина, усі от, саме країни Європи. І дуже схоже в традиції, як називали, ну там трошки якісь, да? І саме були виборні такі дві постаті. Це священник, його вибирали люди самі, і вся община йому допомагала жити. І повитуха, травниця і костоправ. І саме на цьому трималася вся система здравоохранення європейського. Тому це дуже важливо було, бо вони мали великий вплив, вони дуже багато знали. Вони передавалися, вони саме були письменні, і священники, і травники, і передавали це дуже і ученицям, і породу передавали, і саме це були всі знання. І тому в сталінізм, ну так, да, я розслідувала свою сім'ю, да, своїх бабусів, там і моїх родичів. І ну, от, мою бабусю її просто спасали, просто спідницями закривали. І це сталінізм знищили. Те ж саме охота на відьму. І до цих поколінь теж дуже прислідувало, бо вони саме носії знань. Саме носії знань, щоб знищити ці традиції, все знати про здоров'я жіноче, про як народжувати, як вирощувати. Це ж, ну якби так було все страшне, ну от народили все, гай все. А вони знали. І оце ніжне ставлення. І бабушка повитуха, це рідна, вона наче була рідна мати до рожениць, і наче бабуся була до онуків, ну, до їх дітей. Теж така цікава. All right, okay. So, we're going to go to North America. Продовжуємо. Північна Америка. So this is, Canadian history is centered around colonialism. It's a sad but true story. Канадська історія, вона розгортається навколо колоніалізму. Сумна, але правдива історія. Yeah, and in particular the British and the French. Конкретно французького і британського колоніалізму. So what's interesting is there were medical acts in Canada, even this early in the 1700s. So first of all, the medical acts required the midwives to have licenses, and then they didn't require them to have licenses. Були різні медичні вимоги та протоколи, закони впроваджені в 1788-му. Спочатку акушерки були зобов'язані мати ліцензування на свою діяльність, а потім вони вже не були цього зобов'язані. Yeah, so this is the first act in Canada, and this is the first act in Ontario. So first act in Canada was in Quebec. Перший такий акт в Канаді був в Квебеку, провінції Квебек. Yeah, and those two ones up there, it required the midwife get a license, and then in the 1800s, the acts changed to state no license needed. Тобто цих перші акти вони вимагали, щоб акушерки мали ліцензію на свою діяльність, а от вже в 1800-х роках
цю вимогу зняли. So it was a way actually of robbing the midwives of the right to even have any legislation for Відповідно, themselves. це відбулася ситуація, коли в акушерок вкрали можливість, в принципі, бути в межах закону і виконувати свою діяльність в межах закону. And so then so Upper Canada was the name of Ontario. So I'm going to talk especially about Ontario and Quebec. Ontario is the province I come from. Онтаріо – це є провінція, з якої я походжу. Я буду більше говорити, власне, про ці провінції. And we are the province that has the most midwives in the country. І ми є та провінція, в якій є найбільша кількість акушерок у всій країні. And we were very political very early. І ми були дуже політичними дуже рано. And so we were the first province to push for legislation and get the legislation. І ми були першою провінцією, яка проштовхнула узаконення акушерства, акушерок. But that wasn't till 1993. Але це сталося лише в 1993 році. And so you're going to see a whole history here of why we didn't do anything. І зараз я вам розкажу історію, чому до того часу ми нічого не робили. So the law they made in 1795 only applied to those persons who practiced for profit. So it's only if you made money that you had to have a license. You could still, somebody could do your birth if they were your neighbor, but if they charged money, then you had to have a license. Закон в 1795 році вимагав мати ліцензію акушеркам лише в тому випадку, якщо це було їхньою роботою, вони отримували за це гроші. Але якщо це був просто сусід, який приходив до тебе, щоб бути на твоїх пологах, то не потрібно було мати ніякої ліцензії. And so I'm going to the next part. So it's really possible that the midwives didn't want to be subjugated to do that because it was very rural. And for them to go to the city to try to take an exam and pass exams wasn't really something they wanted to do, so they weren't really pushing for it. І фактично акушерки не були сильно мотивовані, тому що більшість акушерок жили в селі, і щоб отримати ліцензію, треба було їхати в місто, здавати екзамени. І їм фактично це, вони не були в цьому зацікавлені. So again, I'm sure that at one point in Ukraine that was the same. І я впевнена, що в Україні в якийсь певний період часу це було те саме. Is it? Yeah. Okay, so when was it? Okay, I won't go into that yet. But this history needs to be written. Part of my reason to give this is I think this Ukrainian history needs to be started. Я переконана, що вам потрібно цю історію написати, записати. Саме тому я вам даю цю інформацію. Yeah. Okay, so maybe tonight people who have any memory of anything in history that can contribute should get together. Можливо, сьогодні вам прийде в голову, згадайте якісь важливі моменти, які потрібно записати для історії акушерства, зробіть це. Anybody who's a midwife student or a doula, it'd be good for them to go to the library and start to just dig that information up. Якщо хтось з вас, якщо ви акушерка, чи студентка акушерка, чи доула, було б добре, якби ви пішли в бібліотеку і почали досліджувати це питання. Not tonight. Не сьогодні вечором. Okay, so, but the thing is, we know that probably the midwives in the countryside did have their own standards, right? Like they would have certain things they did and certain things they realized they couldn't do. Але фактично ми можемо припустити, що акушерки, які практикували в сільських місцевостях, в них були свої власні стандарти. Вони знали, що вони можуть робити, а як вони не можуть робити. And they would have a code of conduct between themselves and the mother whose birth they were doing. І в них так само, припускаємо, був певний написані правила поведінки і взаємовідносин між акушеркою і жінкою, на чиїх пологах присутня акушерка. And it's very possible that at that time they also recognized, the women in the communities recognized that they possibly didn't want somebody who was accredited by the medical board because even at that time there was some suspicion about what the medical board would do to them. І навіть в цей період часу можна припустити, що не було потреби в спільноті і не було довіри до медичної сфери, до медичних фахівців, щоб здавати цей екзамен, тому що акушерки між собою
та мали ці стандарти. І йти здавати офіційний екзамен в медичній установі